це не відбувся. Ми сподіваємося, що наші переможці стануть, наші проекти стануть переможцями. І другий такий великий конкурс, коли міською радою подавались проекти, це був конкурс проєктів регіонального розвитку. І три проекти міської ради стали переможцями. Це створення інноваційних об'єктів туристичної інфраструктури, це забезпечення потреб ринку продукції закритих ґрунтів. Ви можете на слайдах бачити по сумах і проєкти, які стосуються саме цього напрямку стратегії розвитку міста. Це формування системи підтримки розвитку підприємництва у місті Хмельницькому. Завдяки перемозі у цьому проєкту буде залучено у розвиток міста і підтримку підприємництва 2,60 мільйони гривень. Місто Хмельницький наразі має статус діючого клубу «Мери за економічне зростання». Ми беремо участь у ініціативі ЄС «Мери за економічне зростання». Вже розроблено план місцевого економічного розвитку, який наразі схвалений Світовим банком. В місті діє програма «Розумне довкілля» Хмельницький, в рамках якої розроблено ТО з будівництва комплексу з переробки твердих побутових відходів. Вже розпочато роботи з розробки ПКД на виконання робіт з накриття рекультивації та розширення існуючого полігону. І досягнуто домовленості наразі з ЄБРР щодо залучення їх фінансування, а також прийнято рішення міської ради відповідне і підписано до кредитну угоду. Постійно працюємо над виявленням нагальних проблем, які присутні у діяльності наших підприємств, у інфраструктурі їхніх підприємств. Проводяться зустрічі з бізнесом у неформальній обстановці. Також проводяться засідання координаційної ради і підприємствам, які вносять вагомий вклад в розвиток міста, дається допомога, зокрема, які розширюють своє виробництво, залучають інвестиції, надається, зокрема, допомога у зменшенні розміру пайової участі при будівництві їх нових виробничих приміщень, вирішення їхніх інфраструктурних питань, як то, можливо, ремонт дороги або інші такі речі, і також їхні проблеми і їхні пропозиції враховуються в програмі розвитку підприємництва. Зокрема, завдяки таким зустрічам неформальним з бізнесом, міською радою наразі напрацьовується, буде винесено наступне засідання сесії міської ради програму відшкодування участі підприємців у виставках, як то міжнародних виставках, так і вітчизняних виставках. А також, зокрема, поліпшено той механізм відшкодування відсоткових ставок за кредитами, про який я вже говорила. Також міська рада працює над визначенням потреби у робітничих кадрах підприємств міста для формування регіонального замовлення. На слайді ви можете бачити показники по цьому проєкту. Також цікавий міні-проєкт, який реалізований на нашому підприємству 100% німецькими іноземними інвестиціями. Це створено таку невелику навчально-виробничу ділянку для учнів ПТУ, які можуть проходити там практику і в подальшому залишатись на роботу, вдосконалювати свої навички. Діє проєкт «Купуй Хмельницьке». В рамках цього проєкту минулого року проводилося маркування продукції місцевих виробників у 4 торгових мережах. Відбувалося маркування торгових точок наших місцевих виробників. Було запущено рекламу бренду «Купуй Хмельницька» і також проведено акційну кампанію, де акційним продуктом була екосумка, якою відповідно отримували споживачі, які купували продукцію місцевих виробників у наших ритейл-мережах. Ще одним проєктом, який був реалізований в рамках стратегії розвитку міста, це проєкт «Модні». Вперше у місті, яке славиться своєю легкою промисловістю, організовано фешн-покази вечірніх дитячих колекцій та вуличних колекцій. Були організовані роботу такого, як можна сказати, фешн-маркету. І в подальшому також були організовані лекції «Мода 2020-2021».
Здійснюється підтримка участі місцевих виробників у виставково-ярмаркових заходах за кордоном. Це, зокрема, підтримувались виробники щодо участі у виставці «Екогала», щодо участі у форумі, який проводився у Китаї. Також проводяться міською радою різноманітні дні ярмарки та фестивалі, скажімо так, заходи подієвого туризму. Ви можете бачити їх на слайді. Також створено комунальну агенцію, комунальну установу Агенція розвитку Хмельницького, яка робота якої спрямована на представлення міста спільно з міською радою на форумах, конференціях, виставках щодо обміну досвідом з іншими містами та стажування з питань проєктного менеджменту, розроблення та просування ними інвестиційних проєктів, які спрямовані на розвиток міста, і також налагодження ефективної системи супроводу інвесторів. Цікавим проєктом, який вже не перший рік працює у місті, є школа молодого підприємця. Дуже популярний проєкт цього року, в ньому взяли 25 учасників, і яким також спікерами стали 6 практиків. Здійснено візит на підприємство, були розроблені бізнес-плани, і значна частина учасників школи вже після цього проєкту мають історію успіху, вже започаткували свою підприємницьку діяльність, поки що успішно. Було налагоджено систему супроводу інвестора, зокрема це супровід ТОВ «Бернеце Україна» і також залучення нашого внутрішнього інвестора щодо створення нового підприємства, яке було створено в минулому році. Це спільне українсько-німецьке підприємство 2К, яке було нещодавно, мало своє офіційне відкриття. Це виробник побутової хімії. Також багато підприємств збільшують свої виробничі площі. Це такі як «Ювілсдорф», «Грас», «Карак». Ми всі якось цьому сприяємо. По «Ювілсдорфу» там допомагаємо по дорозі. Також маємо плани по допомозі «Грасу», по ремонту дороги. Це краще Василь Пилипович. По «Карату» ми зменшили участь у пайову участь. Депутати наші зменшили. Також багато підприємств на сьогодні удосконалюють свої виробничі процеси та обладнання, зокрема щодо отримання, завдяки отриманню відшкодування за кредити. Здійснює у нас будівництво вже на завершальній стадії підприємство «Нова пошта», яке повинно бути зареєстроване у місті Хмельницькому. Також для презентації міста у Україні та за кордоном розробляються промоційні матеріали щодо можливості інвестування. Наразі розроблено брендбук міста, затверджено положення про його застосування, створено інвестиційний портал Хмельницького, а також розроблений інвестиційний профіль міста українськими та англійськими мовами, як визнають, в принципі, ті люди, яким ми його презентували, що це дійсно продукція, вже презентаційні матеріали, дійсно належного рівня такого, як вони мають представляти місто як в Україні, так і за кордоном. Також триває співпраця з Хмельницькою обласною радою щодо відкриття міжнародного аеропорту. Зараз планується внесення змін до бюджету щодо виділення частини коштів на, зокрема, ремонт освітлення та виготовлення ПКД. Одним дуже важливим ще проєктом, який реалізується в рамках стратегії розвитку міста, це є створення індустріального парку. Наразі це вже затверджено програму та концепцію розвитку індустріального парку. Отримано витяг з Державного земельного кадастру про земельну ділянку 91 гектар. Виконано фізично-вишукувальні та геологічні дослідження. І зараз розпочато роботи з детального планування території майбутнього індустріального парку Хмельницького. І вже в 2019 році відбулася комісія
на основі Мінекономрозвитку за участю інших міністерств, і в результаті чого цей наш індустріальний парк Хмельницький включено до реєстру індустріальних промислових парків, що надалі дає можливості місту отримувати ряд пільг. Також відбувається сприяння розвитку IT-сектору завдяки участі організації наших IT-підприємців, айтішників, які займаються у цій сфері. Створено IT-кластер і постійно проводяться різні зустрічі, які, скажімо так, згуртовують цю спільноту. І ми зараз працюємо над тим, щоб було якесь створення iHub, було якесь місце, де вони би могли збиратися, як для простої якоїсь поточної роботи, так і для проведення якихось презентацій і таких офіційних зустрічей. Працюємо над створенням передумов формування кластеру лихої промисловості. Це, зокрема, створення кластеру дасть можливості отримання коштів з ЄБРР для представлення підприємств міста на закордонних виставках компенсації. А також дозволить їм організовувати спільні якісь презентації, виставки меншими витратами. Навіть, можливо, витягне з тіні деякі підприємства. Багато з підприємств. Можливість отримати кошти зі сторони залучити, тіні немає. Тільки підприємців кажуть, що вони готові працювати, якщо дійсно буде співпраця, буде допомога, то вони готові співпрацювати. Не в тіні. Це нормальна робота. Також у 2018 році проведено другий форум економічного розвитку, де вже який відрізнявся від першого форуму. На першому форумі було просто презентовано проєкт, куди рухається місто. А на другому форумі ми могли бачити якісь певні результати вже і які досягнені за рік. Були презентовані успішні історії інвесторів та, скажімо так, стан реалізації проєктів тих інвестиційних, які були презентовані на першому форумі. Зараз ми наразі працюємо більш над такими, можна сказати, галузевими форумами. Або у співпраці плануємо з Китаєм зараз форум з підприємцями по виходу підприємців на китайський ринок, особливо, що цікавить легковиків. Нещодавно ось провели конкурс, можна так сказати, показ по легкій промисловості в суботу, тому більше-більше так точково працюємо. Тетяна Сара, вибачаюсь по ходу питань. Мається в виду вихід на ринок. Ми хочемо купити в них, до прикладу, якийсь матеріал, там, матерію, нитки. Чи нитки, чи що ми хочемо купити, чи ми хочемо купити готовий товар. А кого що цікавить? Багато кого цікавить закупівля тканин, але більшість хочуть все ж таки презентувати свій товар, свою продукцію на китайський ринок, як то особливо харчовики, до прикладу, наша макаронка. Але в основному, основною причиною, як правило, це нестача самих обсягів продукції, які ми хотіли би забезпечити Китай. Тому, можливо, нас не достає, який випускається для того, щоб задовольнити потреби, зрозуміло. Або якісь певні речі, можливо, китайський ринок загалом складний, тому приїдуть експерти з посольства китайського. Прошу? Рис часто росте. Рис росте, рис теж на макарони. Ні, в принципі, напрямок актуальний, тому що в харчовому напрямку по продовольству можна і там працювати в будь-чому, вони все заберуть. І щось трошки брати в них, і щось. Вони вирощують штучний рис, наші макарони. Нічого, хай їдять. І в макаронах справді була зацікавленість. На нашій макаронній фабриці були представники Китаю, але наразі тоді в них не було достатніх обсягів. Зараз, наскільки я знаю, вони вже замінили обладнання і будемо працювати. Збільшили потужність. Багато нашої мінеральної води експортується до Китаю. Просто потрібно знайти ту нішу, щоб як вийти, тому що ринок настільки складний. Але будемо працювати. Якщо якісь будуть результати, то наступний наш слайд демонструє про співпрацю з Китаєм.
Це, що ми підписали вже меморандум з Альянсом міст Шовкового шляху. Місто є членом Альянсу міст Шовкового шляху. Ось це фестиваль їжі та культури, в якому ми брали участь. Продукція дуже розходиться. Ну, звісно, у нас були лише екземпляри, які могли демонструвати продукцію, а не на продаж. Також реалізуються інші проекти по співпраці з іншими країнами. Це, зокрема, співпраця з посольством Японії. Ми подаємо багато заявок на програму Кусаноне. Це 4 заявки, це лише в минулому році і раніше, але там небагато виграють. Ми стали фіналістом, але наразі потім нас щось нашу міську лікарню дитячу таки не стала вона переможцем. І зараз вона по новому проєкту працює. Ми сподіваємося, що все ж таки ми зможемо виграти цей конкурс, бо там доволі така непогана допомога. Тобто ми дійшли до фіналу, так. І в фіналі комусь поступилися. Так, приїздили представники посольства Японії, дивилися на проєкт, обговорювали нюанси, як вони можуть фінансувати, які суми, які речі. І було досягнуто нібито домовленостей, але наразі так. Тому на японські автомобілі хвилинку. Нічого, треба ще. Треба йти далі, що робити. Далі це співпраця також з посольством Індії. Був в гостях у нас повноважний посол Індії. Проводили ми Дні Індії, показ індійського кіно і кінотеатру Шевченку. Дуже була повна зала, як не дивно. Були танці перед кінотеатром. Так. Заскучила ностальгія. З щасливим кінцем, як правило. З любов'ю і щасливим кінцем. Гарно буде. Далі проводиться розвиток інфраструктури ринку. Далі на слайді ви можете бачити, по якому ринку, яка робота проведена. Щоб я не Також покращується естетичний вигляд міста, зокрема це запроваджені електронні торги на право розміщення через систему ProZorro, і підприємствами міста замінюються тимчасові споруди на нові за єдиним архітектом. Також були демонтовані незаконно встановлені 26 тимчасових споруд. Другим напрямком розділом стратегії є комфортне та безпечне місто. Зокрема, ви можете бачити роботу, яка проведена в напрямках таких, як сайти та портали. Це, зокрема, створено новий сайт, який зараз діє, інші заходи, придбану техніку, система відеоспостереження налагоджена. Місто Хмельницький приєдналося до хартії відкритих даних і наразі здійснюється впровадження системи відкритих даних у порталах. Здійснюється містом будівництво навчальних закладів та реконструкція та добудова існуючих. Зокрема, це новий дитячий садок у мікрорайонах Гречани, ЗОШ-18. ЗОЖ-20 було реконструйовано під дитячий дошкільний заклад, а також завершено реконструкцію приміщення дитячої музичної школи. Вже триває будівництво навчального виховного комплексу в мікрорайоні Озерна. Наразі, по-моєму, 98% вже дитячого садочку добудовано. Також триває будівництво дошкільного нового закладу у мікрорайоні Лезневу. Не перший рік ми вже по Шостаковича його подаємо на конкурс, на Державний фонд регіонального розвитку конкурс, але наразі, на жаль, місто не стало переможцем. Також встановлено ряд дитячих майданчиків, побудовано футбольних полів, спортмайданчиків та різних інших об'єктів спортивних. Триває будівництво автошляхів, доріг, капітальний ремонт доріг та мостів. Можете бачити, які саме заходи проведені в цьому напрямку.
напрямку житлово-комунального господарства Сургорино 30 ОСББ, також відремонтовано 43 серводинкові території, 44 дитячих та 10 спортивних майданчиків. Також і модернізовано та реконструйовано інші об'єкти теплопостачання, комунальних підприємств, придбано певну техніку, відремонтовано площу Свободи, привокзальну площу, а також скульптурні композиції Мазура. Тетяна Олександровна, вибачаюсь, проведено технічне перестачання головної КНС на вулиці Дудовій 6. Це що, насоси поміняли чи що? Не пам'ятаєте, що це таке? Можна краще Василь Пилипович? Ні, то воно зовсім інші парафи. Ну, ладно, то так. Не дуже вам, я перепрошую, не дуже скажу, презентували стратегію 15 числа і були кожні відповідальні виконавці. Наразі, можливо, таких певних речей не скажу. Нічого страшного. Бачила те будівництво, але що там змінили, то не скажу. Скоріше все ж поміняли. Пов'язано з економією електроенергії, обладнання. Тяжко, там насоси, скоріше всього, поміняли потім ці резервні. Воно вели тільки ще радянські з енергозатратних були. Це скоріше всього ж самого. Далі ці нас. Також здійснюються заходи для забезпечення зручної транспортної мережі міста. Це було проведено обстеження пасажиропотоків на тролейбусних і автобусних маршрутах. Знаю, наскільки знаю, зараз знов проводиться воно чи вже закінчили. Закінчили тільки, так. Тільки закінчили. Картина приплили називається. На одного платного пасажира 2,89 безплатно. От вам тарифи, от вам прибутковість і от вам все. А найбільш таке, що для мене було вражаюче, коли сказав Коломарчук, що з інших міст і територій можуть їхати без електронного квитка. Що це по закону не можуть заборонити, що якщо наші міські мають мати електронний квиток, то всі інші повинні платити. То всім іншим ми заборонити не можемо. Не можемо, тому що закон України гарантує. Тому тут такі речі в нас. Я кажу, нічого хорошого немає. Тому допущено процес впровадження електронного квитка, влаштовано розумні зупинки з інформаційними табло, введено в експлуатацію 7 нових тролейбусів і проведений ремонт одного тролейбуса. Щоб ви розуміли, електронний квиток в першу чергу буде запущений в ФКП «Електротрак». Тобто, щоб ми бачили, що в нас робиться в комунальному господарстві. Другий етап – це вже буде на приватні. Далі. Здійснюється ряд заходів щодо проведення сімейної медицини для хмельничан. Також створено в цьому році було відділ допоміжних репродуктивних технологій в міському перинатальному центрі. Наскільки я вже знаю, що є дитинка після цієї технології в місті, і також було створено відділення амбулаторного гемодіалізу та бригаду паліативної допомоги. Наразі триває робота такої популярної серед хмельничан системи Медікс, яка допомагає зареєструватися до лікаря через мережу інтернет і не потрібно стояти у чергах. Ну, бачите, тут таке, тут є момент загальнодержавного рівня. Дуже велика кількість до добрих лікарів, да, до професійних запит, до 2,5 тисяч на одного лікаря. І точно так, приблизно, я чи ти записуєшся в електронний час і приходимо сидіти 5 чи 6 людей літнього віку, так? Не підеш з якоїсь форми. Прес каже, що я от там. Питаєш, то крайні сідаєш. Сидиш, чекаєш, ну що зробити. Поки так. Але в принципі, да, воно запроваджує. З моменту введення зміниться медицини, в районі виставки 16 людей хотіли померти. Я в перший йшов. Я в перший сидів. Я кожен день. Бо в першу сіть. Думаю. Перше, це як для всіх поліклініки. Це. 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 Було проведено ряд ремонтів у міській лікарні, у міській дитячій лікарні, у поліклініках. В першій, четвертій поліклініці закуповувалося обладнання для налагодження надання медичних послуг. Також придбано автоматичний біохімічний аналізатор для обласного онкологічного диспансеру.
та ряд іншої обладнання та техніки, які могли би забезпечити надання громадянам якісних медичних послуг. В галузі культури було проведено, можна сказати, що за останні 5 років найбільшу кількість культурно-мистецьких заходів, це 296 заходів, серед яких 11 фестивалів. У культурі, мабуть, всі замітили, да, що місто оживилось дуже набагато і суттєво. Не тільки взяти Кривбене Ярмарок, де людям було прекрасно. Просто дивити в місто, прогулятися. Дуже, дуже класно. І Різдвяний ярмарок, і Новорічний свята, і навіть там Маслина. Все це рік було дуже нормально і дуже гарно. Люди задоволені, людям подобається. Ми приїжджають в восторгі від нашого міста. Відколи Артем Цендюк зайнявся серйозно, то ще один сидів, Сергій Михайлович. Нас вже заганяли, ми вже як цієї коні. Взагалі в нас частенько власне. Такого в нас раніше не було. Вже всім подобається. В області мінус скільки там? 2000 людей, так? За рахунок сіл. Ні, вимирання в нас і йде, це ж полюбе. Місто Хмельницьке. Перший раз, яку говорю, 2000... У 8-9 році ми вийшли на плюс, так? Ні, в нас якраз місто. Шка, в місто. Щоб ви знали, що перший раз вийшли на плюс. Скільки населення? Скільки населення, приріст, нас населення. Я знаю, як я кажу, в 8-7 році ми вийшли перший рік плюс. За 10 років 9% помогли. Бач, народжуваність перевищила смерть. А сільські райони? Районні центри. Люди набагато. Комфортне місто, всі хочуть. Та не буде району. Тому так. Це все знає, ну це зараз не наше. Що? Хмельницької області не буде. Також протягом 2018 року запрацювали, можна так сказати, такі нові культурні локації, як мистецький дворик дитячої музичної школи та мистецький сад у мікрорайоні Герчани. Також містом було розроблено туристичну мапу «Хмельницький цікавий» та «Подорожуй з Хмельницького», де можна подивитися на одній мапі об'єкти міста, а на інша мапа призначена, як показати, місто Хмельницький осередком, можна сказати, таким туристичним, з якого можна подорожувати до інших таких туристичних пам'яток, як то міст Кам'янець-Подільський, Меджиді, Самчик та інші такі об'єкти, які можна відвідати, зупинившись в місті Хмельницькому. Здійснилось будівництво спортивних споруд та майданчиків. Це було збудовано 2 мініфутбольні майданчика «ЮСШ-1». Мініфутбольне поле та 2 баскетбольні майданчики з тенісними кортами на території стадіону «Локомотив». І встановлювалися антивандальні столи для настільного тенісу, було придбано різне обладнання та інвентар для шкіл міста. Також в цьому році було створено комунальну установу «Молодіжний центр». Наразі ми бачимо, що це дуже активні такі молоді громадяни. Зокрема, ми з ними співпрацюємо. Також було затверджено документацію на 2 ділянки молодіжного парку. І ряд проєктів реалізовано було з молодіжними громадськими організаціями, зокрема, багато проєктів спільно з громадськими організаціями було реалізовано по наших програмах, яке веде наше управління економіки, тобто бюджет участі і громадські ініціативи. Коли ми подавали заявку на як молодіжну столицю України, то ми працювали доволі значна частина проєктів, які дійсно подала молодь і впроваджує молодь. А бюджет участі, Оксана, вибачаю за питання по ходу, той, який в нас об'являється, проекти на конкурс відбираються і приймають участь там і охорона здоров'я, і освіта, і комунальні підприємства, так? От в мене запитання так, по логіці, оцей бюджет участі, ці громадські проекти, це має бути школа, чи це має бути, примірно, парк, і громада Хмельницького голосує за той чи інший проект, який там, мені кажеться, призначення трошки не те.
Це розумієте, в чому питання? Тобто школа, приблизно. Директор дає завдання. Ні. Так? Ну що ні? Що ж ні, як це вища? Активісти подають. Тут є. Я за що ж кажу? Ніяка не школа, ніякий садочок, ніяка ні лікарня, ні поліклініка. Ча. Це мається в виду, приблизно. Туалет там в такому-то тому. Треба чи не треба? Хмельничани голосують. Правильно? Ні. До прикладу, далі там. Проект який? Спортивна площадка чи така площадка? Оце хмельничани громада, того чи іншого мікрорайону, якщо вони активно включились, вони виграли проект, ми його їм робимо. Нас воно трохи по-інше, але Богу дякувати, що і так. Завдячуючи цьому і ні, хто ну, там нас? Банірівські ж громади, це ж теж громадяни. Ну, так. Воно так. Власне так проходить, Хмельницького. Ну, власне так. Дозвольте, я там. Не так, тому що народ пасивний. Володимир, є положення, в якому там виписані всі ці речі. І от трошечки, безумовно, я згоден, що наполовину треба це робити. Я кажу, народ вас пасивний, бо там положені не так, правильно так? Ми стикнулися з такою проблемою, ви маєте, дійсно, правильно кажете, що деякі речі трішки не так. Було краще, так. Що, можливо, десь якийсь адмінресурс, ще щось таке тоді, коли в нас в минулому році ще виграли 21 проєкт з 22, якщо я не помиляюсь, це освіта. І ми зразу внесли, пропрацювали це питання і зразу внесли в цю програму зміни. І тепер в нас є 6 напрямків. І кошти розподіляються по кожному напрямку, щоб не можна було використати якийсь вплив, або лише освіта, або охорона здоров'я отримала. Тому зараз ми в межах фінансування розподіляємо кошти. По 330 тисяч було цього року. О, це багато. Минулий раз по 200. По 200. А, на один напрямок. А проекти були до 150. 150. То було до 100, так? До 150. А друга програма громадські ініціативи, то там взагалі подають їх в основному громадські організації, то тут взагалі включаємо будь-які. Виграли на дитячий інклюзивний клуб. Дякую. Ми вже ж не перший рік з вами працюємо. Ну, цього року ми виграли дуже велику суму і тримаємося. Дуже велику, це скільки? 95 тисяч. Ну, до 100 тисяч. І на що їх оплатити? Ні, ну правильно, правильно. Питань нема. Але, шановні колеги, я хочу звернути увагу вашу. Для чого? От, чуєте, громадські проєкти. Тобто, громадські наші організації, ті чи інші, чи кожен з нас, да, чи разом, можемо запропонувати, відпрацювати і подати певний проєкт і залучити людей для того, щоб він був підтриманий і його дійсно втілити в життя. Це зовсім реально. Це не то, що щось таке, один звіт. Але на сьогоднішній день, на жаль, бачите, громадськість міста така, в тому числі і ми трошки пасивно до цього відносимося. І тому наша місто... громадська організація дуже активна. Ну, ваша. Понятно, що ваша активна. Тому що у вас садочок, де треба... Все розуміє. Тут а трошки, бачите, іншні цей. Комунальні підприємства? Не заборонено. Що? Виступати всім. Якось громадських організацій. Ні, та при чому тут? Не в тому питання, нема комунальних. Я говорю не за те, я говорю за те, що громадський мікрорайон такий громадський, мікрорайон такий, такий, навіть ми з вами тут не могли б те щось відпрацювати, зареєструвати, подати і участвувати. Ну ми всіх подавали громадські організації. І що? Що ви подавали? Хоч один хтось відпрацював проєкт. Що таке проєкт? Наприклад, дитячий майданчик. Розумієте, проєкт подаю. Хто? І кому? Не так, я ж. Туда, куди всі. Є комісія конкурсна, яка як приймає. Почитаємо всі звернення, які дивляться сюди. Та при чому звернення, Руслан? Не будь ласка, не забувайте. Як не знаєш, щось таке знаєш, що таке було. Так, далі, Руслане. Нічого не добивається. При чому звернення до проєкту? При чому? Це зовсім різні речі. У нас зараз розпочався приватний пункт. Проєкти приймаються в управління економіки до 11 квітня. Там є заявка, відповідно, дуже нескладна заявка, відповідно до якої надається проєкт. Тому якщо маєте зацікавленість, будь ласка, давайте, в нас є комісія, в нас рішення не приймаються одноособово. Куди підійти? 116 кабінет, будь ласка. Тут? Почули всі 116 кабінет на першому поверсі для участі в громадському проєкті. Напрямком реалізації цього року програми громадських ініціатив визначено комісію креативних комісій. Тобто це розвиткові, креативні, інноваційні проєкти. Ось так, спасибо, хороша інформація. Так, дозвольте питання, чи ви ще відповідаєте? Євген Поверознєв. Дивіться, яке прохання би до влади, комплексний підхід. Комплексний, до всього бажано. Поставили зупинки скляні, да, може і гарні, не буду сперечатися. Ви подивіться, як вони жахливо стані. Вони брудні, такі всі захляпані. Значить потрібно техніку, мабуть, чи
якісь люди, мабуть, техніка, ну, це Людмила. Або до реклами до Бузнєва, там є ці, ну, ці як вони сиділи. Хіба це обличчя нашого місця, брудні зупинки, хай вони дорогі, хай вони там сучасні. Мабуть, що це зовсім невірно. Це про які ви подивіться самі. Оці, що стені, якось стені, оці, що нові, із табло, і без табло. Просто подивіться, кому вони стані. Або техніка має бути, або хтось буде за ним. Є погода, є люди. Або ставити інші, які вже не стані, хоч не так, де бруд видно.